понад 20 тонн гуманітарної допомоги. Волонтери з благодійного фонду «Чисті серцем» укомплектували чергову вантажівку з продуктами харчування та засобами гігієни. Тут є різна консервація, продукти харчування – це і консерви різні, і також є і паштети, також і макарони, шпагеті, і рис, і цукор, олія. От воно в цьому наборі. Це переважно все, що їде в Дніпропетровську область, а звідти воно вже буде розвезено по наших військових, по військових частинах. До передачі гуманітарної допомоги доєдналися й міжнародні партнери, розповідає директорка фонду Ірина Рабарська. До того ж, італійські доброчинці вперше завітали до України та самостійно привезли допомогу благодійному фонду, каже Ірина. Ми разом з командою вдячні за те, що від самого початку повномасштабного вторгнення нас дуже активно теж підтримує громада з міста Рієті, це Італія. І цього разу самі італійці вони зібралися коштами і закупили самі необхідні там медичні засоби першочергові, також харчування, продукти харчування і одяг. Ось, і самі особисто їх привезли в Україну, вперше побувавши в Україні, вперше побувавши в нашому місті. Вони дуже вражені силою та волею українців. Вони надалі збираються нас підтримувати і допомагати тим, чим зможуть, оскільки в такий важкий період вони навіть не уявляють, як ми стільки часу вистояли. Вона поїде для внутрішньопереміщених осіб, а також для наших захисників. Тобто там уже на місці будуть першочергово, кому необхідно. Також кожен гуманітарний вантаж доброчинцям вдається отримати завдяки підтримці Китайської Народної Республіки та МЗС України. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія «РАІ».